паркан з графіті на бульварі Кучеревського знайомий усім шанувальникам футболу. Пожежа виникла одразу за цією огорожею на території покинутого будівництва. Рятувальників викликали поліцейські. Вони саме патрулювали проспект Пушкіна, коли побачили задимлення. Ми зайшли, обслідували внутрі територію. Оказалось, що там внутрі горить пластикова труба. Ізначально небольшой її об'єм горів, потім увеличилось в об'ємах уже огонь і було визвано на місце ДСНС. Чорні хмари від пожежі здувало вітром у бік будівлі обласної адміністрації. У повітрі відчувався їдкий хімічний запах. Диму було так багато, бо горів пластик. Такими пластами горів, так все. Я в окно все время смотрела. Чорний. Чорний, такий густий, що нігде нічого не видно. Прибувши до місця події, було встановлено, що горять пластикові труби на площі 130 метрів квадратних в недобудованій будівлі. 13.10 пожежу локалізовано. Можливо, загоряння виникло через недбальство безхатченків. За словами місцевих, ті досить давно призвичаїлися ночувати у недобудові. А безпосередньо перед пожежею комунальники, які працювали неподалік, бачили підозрілого чоловіка. Ми обирали Кучерєвського, був цей самий, це наша територія, ці лестниці, ступеньки всі, убрали це все. Пішли на обід, дим пішов. Какой-то бомж вийшов з підвалу з клунками, потихоньку пішов, видно, палив кабель, я так думаю, і загорілося все на світі. Працівники ДСНС локалізували пожежу десь за годину. Однак запах хімії відчувався у повітрі досить довго. Дніпровські екоактивісти навіть встигли розповсюдити соціальними мережами заклик до мешканців центрального району тимчасово не провітрювати помешкання та провести вологе прибирання. У їхньому повідомленні йдеться про можливість викиду в повітря токсичних речовин. Марина Дудник, Олег Одринський, новини 11 каналу.